Пошли. И шаг, поворот, и шаг. Її в 12 років до модельної школи привела мама. Софія не боїться труднощів і з захопленням розповідає про свій шлях. Я прийшла, тому що мені на самом деле дуже подобається фотографуватися, дуже подобається дефілірувати. Мені завжди це манило, мені завжди це дуже сильно подобалось. І я вирішила спробувати себе в ролі моделі. Вік не став їй на заваді. І матуся двох дітей у 29 років прийшла в модельне агентство за своєю мрією. Тепер вона бере участь у показах, дефіле, конкурсах та планує надалі розвиватися в цій сфері. И изначально я немного испугалась возраста. Ну, думаю, кто же придет в начало моделинга в 27 лет. Но пришла Катя, я говорю: «Катя, вам нужны престарелые модели». Она посмеялась надо мной и сказала, что: «Аня, какие престарелые, ты красотка, давай работать». Розгледіти потенціал та навчити бути моделлю – завдання Катерини. Вона не тільки керує агентством, а й ділиться власним модельним досвідом. Коли я зрозуміла, що все-таки моделінг – це така специфіка, де потрібна не тільки внешність, а й характер, і якісь базові знання, і я вирішила, що пора робити свій авторський курс. І ось цей вот курс «Фабрика моделі» длиться 7 років у нас проходить. І от зараз у нас на сьогоднішній день вже 17 груп випущено. І кращі випускники, вони працюють у мене моделями. Тобто літають, не тільки працюють в Дніпрі. Дефіле, історія моди, основи моделінгу, позування на камеру, візаж – це далеко не все, що вивчають майбутні моделі. Після складають іспити, отримують диплом та роблять крок у великий світ моди. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».